Про історію цього села написано чимало. Пам'ятки давніх культур знаходили археологи у цих курганах та базальтових пластах. Більшість дослідників схиляється до того, що назвою своєї Великий Мицьк може завдячувати міді, якою багаті були тутешні місця. Окрасою ж села є місцева церква. Яскраво синя і в негожу днину звеселяє око яскравими банями. Скільки влад та держав на їх території було, не знає бабуся Оксана, хоч дав їй Бог багаті роки. І на спогади шкода, що здебільшого невеселі, і на працю, і, як правило, виснажливу. А от з наукою не склалося. Часи пережила складні, в селянських обійстях потрібні були працьовиті руки. Осталася я у цьому, на хуторі ми були, позабирали чоловіків. Було пара коней, було господарство. А були дівчата менші мене. О, була братиха була з дітьми, і були сестри мої. А що робити? Давати коні запрягати, да щось робити. І горала, і сіяла, і ставку так далеко возили, аж у Клевань. Силою молотили і мусили їхати туди. Поки ми заїдемо, то вечір, поки ми там те здамо, їдемо назад. Да мостки були поламані, да коні також шатаються на тих мостках. А я їду і приїду додому до дня. А на другий день знову. Не відає старенька, чим характерна чижовська культура. Але й без знайдених у цих землях пам'яток чудово знає, що у її краї з давніх давен люди вирощували та обробляли льон, ткали полотно і різні хідники. Терлі той льон, терлі. Потім трепашками тими вибивали. Отакий був ребень. І намікається на той ребень, така була. Таке, що розчисало. Мати почеше і скручує у крюшки, кладе де-небудь, у пучків такі. А потім знову прадемо. Прали, була така верстать, ткали те. Оце ткане, дерли такі шматки, і по тих нитках. Накручували, отака була. Де і так ткали, от усе ткане. На хуторі поруч з її родиною жили німці. У них навчилася в'язати. А шити сама наловчилася, шнурком мірки знімала, бо де було інше мірило знайти. Та хитромудрих кроїв не знала, але одяг сусідам та односельцям справляла. Навіть і машинка з цієї нагоди у господарстві з'явилася. Ніби учора маленькою була, але як нині пам'ятає польські порядки та радянську дійсність. В очах той же вогонь, тільки десь глибоко на дні душі зачаїлася тривога. Гадала, що життя на краще пішло, а тут знову кров та сльози. Що в селі було? Нічого. Було тупо. Вже і багато сіл тих сиділа. І Польща була, і цього. І Росія була. А ця Україна вже й добре. Так добре вже було. Ну, то от бачите. Получається щось таке. Україна хай буде, є онуки, у дочки 4 хлопці. А вже уся і то 2 хлопці і дівчина. Щоправда, то правда, жадібність до влади великою шкодою обходиться, підтримує і Ніна Новак. Багатодітна бабуся у місцевому храмі ставить свічку за мир. Кожен сподівається, що Бог її почує. Бо таких же діток, як її онуки, війна робить сиротами. Набідувалася жінка. Знає, як то нелегко без батьків зростати. Були в нас 2 сім'ї у МХАТі. І ми жили мирно, без ніяких проблем. Без батьків. Завжди кажу, що сім'я де велика, то там і добре все. А надто у її наймолодшого Миколи. 5 діток нажив, господарку тримає. Без війни клопотів вистачає. Село ж на виживання кинуте. Є і паї, вирощуємо, сіємо, буряки, картоплю, жито, все так, як має бути. Основно в нас через худобу. Худобу держати, то треба чимсь годувати. Землі є,
Та є, трохи здав оренду, трохи займаю. Не знаю, ну, посіяв, це сотих 80 посіяв, поки на зиму. Ще весною посіяв. Мріє Газда поповнити господарку коником, бо трактор нині – дороге задоволення. Я трактор, їм вже, він вже не вигідний. Вже мені їм щось зробити, то вже дорого на пальне. Так що там раз проїхав, то все їдеш трактором, дещо заробиш. Таке, щоб... А це вже далі не знаю. Небагато люду захотіло на землі працювати, роз'яснює землевпорядник. Бо вона ж не родюча, супіски. Тільки 300 гектарів поля обробляють власники, а решту віддали в оренду. Добре каже, що взяли. Дійшла черга й до малородючих ґрунтів. Було закінчене розпаювання бувшого КСП імені Чапаєва. Взагалі було розпаювано 1756 гектарів землі. 462 чоловіки набули право на земельну частку паю. Тобто в середньому получаєте десь по 3,8 гектара на одну людину. По даний час, оці декілька років, ніхто її не орендував. Ну, люди випасали худобу. В минулому році в нас з'явився інвестор. За минулий рік вони взяли в оренду 714 гектарів землі. Це десь... 300 чоловік здало в оренду свої землі цьому товариству. Позаростали лісом, ну, самосів, таке во. Вони, ці, що взяли в оренду агропром, зараз проводять розліснення. Перший рік нас працюють інвестори. Складає, ну, мінімальний відсоток, 3% від нормативної грошової оцінки, що становить 831 гривню в рік за пай. Розрахунку не було. Розрахунок згідно договору в кінці грудня місяця має бути. Обіцяють, що буде виплата грошима і повністю. Саме завдяки кільком платникам податків поповнюється бюджет. Незвично гарним є приміщення сільської ради у відремонтованому клубі поруч із бібліотекою та дитсадком. З обласного бюджету були виділені кошти і був реконструйований будинок культури. Тут знаходиться дошкільний навчальний заклад, знаходиться сільська рада, будинок культури, музей, публічно-шкільна бібліотека. Однозначно проблеми є, ми є дотаційною сільською радою, нам допомагає район, надає додаткову дотацію. Виживаємо. Як можемо, виживаємо. Спільними зусиллями. В нас громада дружня, підтримуємо одне одного. Можна сказати, на добровільних умовах люди дрова заготовляють. На добровільних умовах прибираємо, колективом виходимо, до кого не звертаємося, хто хоче бачити своє село красивішим, гарнішим, всі допомагають, турбуємося про нього, турбуємося одне про одного. І так живемо дружньо і весело. Було б, звісно, веселіше, якби не 280, а більше людей мали роботу. Якби вирощене на селі мало відповідну ціну, бо шкода людської праці. Цілий рік трудяться великометчани, та й усі, хто живе у сільській місцевості. А в результаті ні з чим залишаються. Виживають за рахунок все-таки роботи, за рахунок сільського господарства, за рахунок... власної праці. Теж від неї гарних результатів, вона гарних результатів деколи не дає, розчаровує. Але ми всі раді, бо ми маємо свої овочі, свої фрукти до столу. Дружною родиною живемо і виживаємо. Хто на роботі, хто якісь соціальні допомоги отримує, хто працевлаштований, хто на сільському господарстві. Виживає хто як може. Їздять, так скажемо, випадкові заготівельники, які беруть за безцінь нашу продукцію. Бо якщо долар росте, наша гривня падає, то наша продукція не дорожчає, а чомусь дешевшає. І збирають телята, свині, але збирають випадкові. От хотілося б, щоб створений був такий, це якби мрією моєю лишається, створення кооперативу. Про що мріють у місцевій школі, неважко здогадатися. Діти, щоб усе склалося і влаштувалося у житті краще, ніж у батьків. А директор про те, аби об'єднання, якщо й відбудеться, то сталося на базі цього освітнього закладу. Бо ж наявність школи у селі – ознака продовження його віку. Години біології ми маємо більше. Гордиться навчальний заклад те, що випускники нашого навчального закладу вчаться у медичних вишах, а також лісотехнічні вищі навчальні заклади і середні спеціальні заклади для одного села, по порівнюючи нас приближені населені пункти, звичайно, що в нас народженість значно більша.
І для одного села, як Великий Міцьк, я вважаю, що це коли перший клас у нас іде 14 діток, і на часі ми чекаємо 16 діток, то народжуваність все ж таки збільшується. Усього 126 діток навчається у цих стінах. Для них запроваджено шкільну форму. Та чи надасть це ваги центру Великомицького освітнього округу, залежить від Міносвіти. А от що повернуться у рідне село випускники, надії мало. Бо ж робочих рук тут не так багато потрібно. І, зокрема, медиків. Наш ФАП обслуговується 909 чоловік. Найчастіше захворювання, які є між людьми, це гіпертонічна хвороба. Гіпертонічною хворобою в нас хворіють не тільки старші люди, у нас гіпертонічною хворобою хворіють і досить такі молоді люди. Часті захворювання – бронхіти, ГРЗ серед дітей. Оце є найбільшою проблемою, але ми по мірі можливості боремося з цим і виконуємо свою роботу. На невідкладну допомогу у нас медикаментів є достатня кількість. Держава нам видає в достатній кількості, плюс до того в нас є аптечний пункт, якщо в нас чогось не вистачає, в нас завжди є в аптеці необхідні медикаменти для надання допомоги людям. Орієнтовно по 10 гривень державних асигнувань припадає на надання невідкладної допомоги кожному жителю села. Та люди хоч і тяжко працюють, і переживають, як воно буде в Україні далі, не втрачають оптимізму. То й кажуть, хто шукає у житті позитивні моменти, їх завжди знаходить і перемагає, бо не втрачає сили духу. А для радості у них є чимало причин, і серед них найперша – віра в рідну державу, у своє красиве і дружне село. Село моє в одвічній тишині розкинулось на березі Мельниці. Тут люди добрі і смішні, і журавель п'є воду із криниці. Тут поле, гай, діброві гаї, тут щебет птиць, і сонечко сіяє. Тут квіти усміхаються мені, і калина низько голову схиляє.